Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. Tak pričim, сьогодні я вам покажу і розкажу, як це пользувати таблицю для Cheat Engine на цивілізацію 6. Так, спочатку нам треба поміняти настройки гри і включити графіку в оконному режимі. Так, план в окні. Підтверджаємо. Так, окей. Можемо запустити ваше сохранення. Я начну нову гру. Так, ожидаємо, доки загрузиться. Так, от ми все загрузили. Тепер можемо відкрити Cheat Engine. Ссылку на самий файл, на саму таблицю я оставлю в описании. Так, открываем цивилизацию 6. Так, открываем сам файл. У меня он уже скачанный. Так. Вот мы проставили, нас попросил в новую версию Cheat Engine, я думаю, что мы будем делать на сей, аж не запущу в новой версии. Так, что я вам хотел рассказать. Первый пункт этой таблицы. Minimum Gold. Это у нас бесконечно золото. Второй пункт. Так мы так будем проставлять. Второй пункт. Бесконечно передвижение. Проставим. Третий пункт у нас. Це у нас безконечно дійсня юніт. Тоже проставляємо. Я вам такий перевожу, там по силці в описанні буде такий перевод на руський. Так. Це у нас четвертий пункт. Ні, це у нас третій пункт. Безконечне дійсня юніту. Так, ми проставили. Далі, от цей пункт. Це у нас безсмертя. Цього пункту я щось не бачив у тому. Так, слідуючий пункт. Переходимо до шестого пункту. Це у нас швидке слідування. Так. І потім у нас дивимося. Швидкі постройки. Теж проставляємо. Ну, а нам саме головне то на безконечне золото. Коли у нас є золото, золотом усе рішаємо. Так, от ми проставили. Зараз ми поставимо наше поселення. Так, так, так. О, як бачимо, у нас 6 тисяч золота. Кстаті, там посилці в описанні, там є перевода, там є безконечно на релігію, на много-много чого. На безконечні юніти, на безконечні атаки і так далі. От зараз ми спробуємо. Так, я зараз ще пару галочок доставлю собі. Кого буде інтересувати, там можете подивитися перевод. Там є такий перевод готовий. І ви собі проставляєте галочка. Я зараз проставлю всі. Кажу вам максимальні можливості. Видите, мої солдати бігають куди ходять. Так, от зараз давайте ще одне поселення. Слідуючий ход. І можемо скупити. О, у нас так різко все настає. Скупити всі клітки. Як бачимо, в нас все золото не тратить. Так, не забудьтеся підписатися на мій канал, поставити лайк і до нових зустріч. Пока-пока.